Сміляни, які проживають на вулиці Чорновола, на ранок 13 квітня помітили два зламаних дерева навпроти міського РАЦУ. Представники міської влади почали з'ясовувати обставини, переглянули відео із камер системи «Безпечне місто», записи надали власники одного з домоволодінь на Чорновола. Виявляється, пізно ввечері 12 квітня двоє хлопців сходили в магазин. Повертаючись, один з них просто ногою поламав два дерева, що росли на зеленій зоні біля тротуару. Така агресивна поведінка хулігана невідома, але ж за знищення зелених насаджень тепер доведеться відповісти. Зібрані матеріали передали в поліцію. Тож, будь ласка, хто впізнав цих вандалів, повідомте правоохоронним органам за телефоном 102 або на номери черговому виконавчого комітету. Їх ви бачите на своїх екранах. Такі ганебні вчинки не повинні залишатися непокараними.